Хотів би відразу розвіяти російський міф. Ми не озброюємося для того, щоб воювати. Але й топтати нашу землю ворогу ніколи не дозволимо. Будемо битися, будемо звільняти, в тому числі і політико-дипломатичним шляхом, де основне навантаження лягає на ваші плечі, кожен клаптик української землі. Але будемо зміцнювати наш військовий потенціал, оскільки поруч з нами країна-агресор здатна на будь-який виклик системи європейської та світової безпеки.